Починаємо з подій на сході. Слов'янський, як і було прогнозовано повністю заблокований. Національна гвардія перекрила усі виїзди з міста. Тим часом екстремісти здаватися не збираються. У них заручники, серед них і журналісти. Сьогодні стало відомо, що у місті затримали Юрія Лілявського, колишнього кореспондента надзвичайних новин. На затримання чергового вже 18-го з початку квітня, журналіста відреагувала влада. Відтепер працівників змі, які перебувають на сході України, зокрема у Слов'янську, будуть охороняти. Відповідне розпорядження дав виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов. Воно діятиме на увесь час проведення антитерористичної операції. Відомо про завершення її другої фази. Місто Слов'янськ в облозі силовиків, щоб сепаратисти і не повтікали, і підкріплення не отримали. Щоправда, у них багато за заручників. серед них група міжнародних військових спостерігачів ОБСЄ громадян Данії, Польщі, Німеччини, Чехії та Швеції супроводжують представники генштабу збройних сил України. Відомо, що людей силою утримують на території слов'янського підрозділу СБУ. Силовики вже виступили із офіційною заявою і повідомили, що утримання в заручниках офіційних представників ОБСЄ здійснюється під керівництвом громадянина Російської Федерації Ігоря Стрілкова, який є ватажком російських диверсантів у слов'янську. Люди утримуються у нелюдських умовах. Один із бранців потребує невідкладної медичної допомоги. У сусідньому зі Слов'янськом Краматорську також неспокійно сепаратисти здійснили спробу знеструмити місто, проте не вийшло. Тоді відзначилися по-іншому, захопили новокраматорський машинобудівний завод.